Я не знаю, про що йшла мова раніше, але мені здається, що тут в студії сидить людина, якщо би вона в ці дні, зокрема сьогодні, 18 лютого, а потім 19, а потім 20, не зорганізувала засідання Верховної Ради, то не було би взагалі легітимізовано Майдан, а Янукович за кілька днів повернувся би в країну. І ця людина – це віце-спікер парламенту Руслан Кошулинський. Він тоді керував країною, і він тоді зробив цей героїчний вчинок, мобілізував депутатський корпус Верховної Ради, який проголосував першу постанову про нелегітимність президентства Януковича і другу постанову про відведення внутрішніх військ із урядового кварталу. Тобто те, що тоді було у руках єдиної влади України, ця єдина влада і здійснила в особі Руслана Кошулинського і тих депутатів у Верховній Раді, які проголосували. Через абсолютно недооцінювання цього героїчного вчинку ми далі отримували снігову лавину помилок. Приблизно таку снігову лавину, яку ми сьогодні бачимо на вулицях. Бо виконувачем обов'язки голови Верховної Ради тоді став такий собі Турчинов. Чому я кажу такий собі Турчинов? Тому що ця так звана влада, яка тоді грала роль опозиції на сцені, вона, власне, на сцені грала роль цієї опозиції. Можливо, не кожен з них, але, на мою думку, абсолютна більшість, зокрема Турчинов, він не підписав до виконання базовий закон, базову постанову, яку ми проголосували о 1:02 в суботу, 23 лютого. Для мене це була базова постанова. Тому що я йшла депутатом до Верховної Ради для того, і передусім для того, щоб скасувати найстрашніше. А саме, мовний закон авторства Путіна, хоч його тут, в Україні, приписали двом холуям – Колісніченку і Ківалову. Ківалов приспокійно себе зараз почуває, почував себе приспокійно при владі Порошенка і при владі Зеленського. Для мене це абсолютно тотожні персонажі, що попередній, що теперішній. Також цей персонаж, що на прізвище Турчинов, відмовився підписати цю постанову. Це катастрофа. З цього почалася наша поразка. Наступна наша поразка була закріплена, на мою думку, президентськими виборами 25 травня 2014 року. В чому полягала ця поразка, на мою думку? Вона була оприявлена у найбрутальніший і найдикіший спосіб. Коли той, кого обрали на президента 25 травня 2014 року, вперше в нашій новітній українській історії з трибуни Верховної Ради перед пересопницьким Євангелієм почав говорити мовою окупанта. Я тоді була єдиним депутатом, який на знак протесту вийшов з сесійної зали, щоб не чути, як говорять мовою ворога. Потім сталося ще страшніше. Потім 16 вересня 2014 року з подання саме цього чоловіка, який москворотив в сесійній залі в червні 2014 року, було проголосовано найганебніший закон. Той закон, який продовжив нашу війну на роки, бо вона триває уже 7-й рік. Закон про ОРДЛО. Закон, який фактично узаконив, даруйте за тавтологію, легітимізував владу Путіна на третині Донбасу. Відповідно, єдина фракція, яка у Верховній Раді тоді, 16 вересня, за це не проголосувала, це була фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». В закритому режимі відбувалося голосування. Усіх журналістів було викинуто як кошенят. Розвели як кошенят, пам'ятаєте? Казала одна істота, яка якось так викинулася з вікна. Іншого шляху у нього не було. Здається, Чичитов було його прізвище. Доктор фізико-математичних наук. Як цікаво. Так от журналістів тоді викинули з залу як кошенят. На таблі нічого не було, ніщо не зображували і не показували. Просто всліпу нагнули і всі, крім нас, проголосували за ОРДЛО. І це ОРДЛО ми маємо вже 7-й рік. І від року до року вони далі продовжують це голосувати. А далі ще страшніше.
А далі, у липні, здається, 4 липня чи якого, даруйте, подивлюся, у липні 2014 року до Верховної Ради взагалі занесли дику постанову. І ось як звучала ця постанова. Про внесення змін зараз, прийняти зараз секунду. Так, вперше було запропоновано особливо підступний спосіб знищення далі державного статусу української мови через внесення до парламенту закону України. Увага, шановна публіко, почуйте це, бо це приховувалося. Я для того прийшла сюди, щоб це сказати. Про внесення змін до Конституції України вихідні дані номер 1-1-488 від 2 липня 2014 року, закон, який подав Порошенко. Відповідно до цього закону запропоновано ввести в зміни, увага, до 143 статті Конституції України, які полягають у праві місцевих органів влади змінювати статус мови з особливим викремленням у ньому російської мови. І це все відбувалося у час розпалу війни з Росією. Стаття 43. Це було у липні 2014 року. Я хочу це згадати особливо сьогодні. Чому сьогодні? Тому що саме 7 років сьогодні, 18 лютого, в притул, на одній із тих барикад, які були на Хрещатику, куля влучила у мого побратима Олександра Капеноса 1984 року. Того Сашка Капеноса, який був серед тих, який виступав проти закону Ківалова-Колісніченка. Його було прострілено сьогодні, помер він наступного дня. Сьогодні було вбито мого побратима Сергія Дідича, 69-й рік народження, голова Городенківської районної організації «Свободи». Сьогодні було вбито Володимира Кульчицького, 49-й рік, місто Київ. Сьогодні моторошні кадри ви показували з чарівним паничем, дуже приємно, що він сидить тут переді мною. Але я думаю, що ви всі пам'ятаєте, дикі, страшні кадри, можливо, ви зараз їх покажете. Як через Маріїнський парк несуть людину з відрізаною головою, з закривавленою шиєю. Це мій побратим. Прізвище його Ігор Сердюк, 69-й рік, місто Кременчук, Полтавська область. Минулого року відійшла у вічність його дружина, захворівши на рак, не переживши цього всього. Я хочу згадати ще тих моїх побратимів, 19 свободівців. Звісно, згадую і всіх інших, маю їх в серці. Це Микола Дзявульський, це Сергій Бондарчук, це Олег Хушневич, це Василь Мойсей, це Устим Голоднюк. Саме так, свободівець Олестим Голоднюк. Це Юрій Парашчук, це Едуард Гриневич, це Ігор Дмитрів, це Георгій Арутюнян, це Роман Точин, це Іван Бльок. Їх всіх розстріляють на Інститутській, от саме тут, під тим деревом Бльока. Ось саме тут. Їх всіх розстріляють 20 лютого. 20 лютого Руслан ледве буде прориватися до сесійної зали. 28 лютого вб'ють Владислава Зубенка. 13 березня 2014 року вб'ють мого побратима Дмитра Чернявського на Вічі у Донецьку, студента нашого університету імені Франка, економічного факультету. Звісно, я пам'ятаю кожного з 100 героїв Небесної Сотні. Але сьогодні, Наталю, ти, напевно, особливо пам'ятаєш, бо сьогодні у родини Тараса Матвіїва, саме сьогодні, 18 лютого, тоді Тарас Матвіїв, студент Інституту журналістики університету Франка, пішов на Майдан. 10 липня його убили минулого року. Чому так сталося, я пояснила. Тому що, а тепер підсумовую, тому що фанатики народжують ідеї революції. Романтики ці ідеї революції здійснюють. Тих романтиків небагато. Ми їх бачили на Майдані. Вони сидять тут в залі. Ось ви той романтик. Ось переді мною романтик. Інших людей я не знаю. Вибачте. Романтики здійснюють ці революції. А негідники пожинають плоди тих революцій. Ми є, власне, для того, щоб не дати негідникам ці плоди до кінця зірвати. І наш максимальний обов'язок – не нити зараз, і не вити, і не лише оплакувати, бо не слід, а зброї ми потребуємо. А вперто, послідовно, невідступно робити свою велику українську справу з
побудови, як слушно казав мій колега, з побудови самодостатньої української держави. Скажу словами Василя Симоненка. Хай мовчать Америки і Росії, коли я до тебе говорю, не озираючись ні на кого, нікому не служачи, а виходячи саме з цього свого власного інтересу, з якого виходили ці люди, приїхавши на Майдан, особливо 20-го числа зранку, коли найбільше їх загинуло. Вони йшли з дерев'яними щитами, а ми приймали тоді їх закривавлених і їхні тіла в готель «Україна» ось тут. Я тоді виконувала функції медичної сестри і знімала з них останні шапки закривавлені. І коли мій побратим Швайка, потім обріханий з ніг до голови, відтягував мене від них, тому що ми йшли на нараду, яку організовував Кушулинський, то я казала, дай я ще побуду біля них, тому що ця кров свята. І тому що ця кров їхня кличе кожного з нас до помсти. Не тому, що це погана риса помста, а тому, що Тарас Григорович казав, і прийде до вас правда мста. Тому не забуваємо дивитися в глибину цієї правди. Не загортаємо її в жодні папірчики, в жодні фантики. І, власне, тоді, коли суспільство навчиться цю правду чути, яку частково я сьогодні оголосила, воно ще раз здійметься не лише на Майдан, а на численні Майдани. І завершую, Наталочко. Якщо би тоді Майданом ходила пророчиця Касандра і казала, кого ми приведемо до влади після Майдану, чи одного, чи другого, для мене це абсолютно тотожні персонажі, ми би плюнули їй в лице і сказали, it's impossible, це неможливо. Натомість, коли ходив би там пророк Гелен і казав, що все буде добре, люди, треба обрати менше зло. І вони обрали менше зло. Менше зло виросло і покусало, і привело до влади ще більше зло. Тому ніколи не можна компромісити, особливо тоді, коли ми маємо сув'язь історичних подій. А наразі вийшло так. Прийшов великий час, як казав Донцов, і зустрів малих людей. Я не маю на увазі тих малих святих людей, які тут на екрані, а зустрів тих малих, які потім прийшли на виборчі дільниці і обрали тих людей, які не мали жодного стосунку до Майдану. Тому будьмо уважні і пильні. Наша боротьба не завершилася. Навпаки, вона переходить на інший етап.